Якщо б Шекспір жив у наш час, то і п'єси його виглядали саме так. Дві одне одного неповажаючих сім'ї у Києві, де зустрічають нас події, живуть у ворожнечі і ведуть бої, а про сусідську дружбу і не мріють. В часи, коли з телефоном всі живуть біля розетки, влюбились в одне в одного їх діти – малолетки. Ватсап, трохи залип, сорян, Джульєта. На 3 години запізнилось, я здох би тут без інтернету. Могли би у парку Ромео ми зустрітись, а не в Макдональдсі. Нам рано ще труїтись. Це ж Мак, а нам всього по 2-му десятку. Точняк, судини ще не жирні, давай труїтись на початку. Люблю тебе, Джульєта. Ти загадкова, як сюрприз у кіндері. Лише одне тривожить. Зі мною мутиш, а сама сидиш у тіндері. Не бійся, сім'ю я не планую шведську. Я просто підтягую турецьку. Ну, тримай. Айфон тобі у подарунок. Віддячиш ротом. Що? Ну, я про поцілунок. Я не цілуюсь. Пробач, Ромео, любий. Я 7 кусків сьогодні відслюнявила за губи. Як так? Я не збираюся здаватись. Ми малолітки, а тому маємо сосатись. Slow down! У нас з тобою є один великий мінус. Який? Ти з Чернівців, можливо, підчепив коронавірус. Oh. Того пробач, не хочу бути хвора дура. Спочатку перевірю, яка в тебе температура. Здоровий, тепер поцілувати тебе я можу. Хоча я мріяла про хлопчика на Бентлі. Mm-hmm. Фу, зашкварний запах, на шкарпетки схожий. Сорян, я думав, що твій ротик айкос френдлі. Ти чо? Я не курю, не п'ю. Сміття сортую в різні пакети. І еко-сумку в магазин беру свою. І за права жінок підтримую пікети. Кричу про клімат, підписуюсь на що завгодно. Чувак, я навіть з даху стрибну, якщо це буде модно. О, які ми схожі, я тебе кохаю. Я блогер, теж фігнею я страждаю. Ходімо звідси, і незалежно від років, давай робити малюків. Чекай, спочатку повідомимо батьків. А далі що було, дізнаєтесь невдовзі. Одна сім'я у іншої... Чекайте! Не забирайте бургер! У мене драма! Що сталося? Не сфоткала його для інстаграма! А далі що було, дізнаєтесь невдовзі. Одна сім'я у іншої з'явилась на порозі. Люблю Джульєту, хочу бути з нею. Якщо не з нею, стану тато геєм. Скоріше Барса візьме тренером Шевченко, ніж син мій жениться на Копуленко. Тобі не пара цих людей, синок. Вони голосували, блін, за опоблок. Закрийте рот, засранці, і заберіть від сина вашу малолетку. Чого це ми засранці? Скупили у магазі всю туалетку. Засранцями не називайте нас, будь ласка. Засранці ви. У вас по 200 гривень продається одна маска. На людях ви нажились, то у нас хоч не кради, бугай. Я не краду. А наш вай-фай? А ви нас топите щорічно у забитий сміттєпровід, пакети скидуєте вічно. І про крадіжку смішить мене заявочка від тих людей, у кого в спальні горить з під'їзду лампочка. Досить криків і сварок через сміття. Та зрозумійте, ви нам руйнуєте життя. Ми не руйнуємо, тобі підтвердиться планета. Ви в 21 столітті назвали нас Ромео і Джульєтта. Тут ти правий, та ми були згодні. А нам у
все одно, ублюдські імена наразі модні. Так все, ти стали, досить терендіти. Ідіть ви, Капуленко, туди, звідки беруться діти. Ну і валіть, сусіди, вже тут ваші промови. Ми будемо направляти до вас усіх свідків і Єгови. У час високих технологій на відстані я можу бути з вами. Куди героїв завели дороги, у сторіс розкажу словами. Джульєтту у кімнаті закрив батько Антон. Та не спинило це її, втекла через балкон. Ромео теж утік на зустріч долі. Зустрілися вони вночі, десь на Подолі. Ромео! О, мій Ромео! На зустріч із тобою мене привіз Альфа-Ромео. До нашого кохання він допоміг зробити крок. Поставила Ашоту у додатку 5 зірок. Мене привіз Василь на Шкоді. Батьки не стануть нам на перешкоді. Ніхто не заборонить нам любити. Я вже придумав, що робити. І що ти пропонуєш? Вкоротити собі віку? Ну що, дебіли 16-го віку? Поїдем в Польщу на клубніку. Немає повісті печальніше на світі, ніж ця історія у Київ-Сіті. Я про Тищенка, що йде у мери. Це печально. А у Ромео і Джульєти все нормально. Раунд! Хлопці, зараз лайфхак для вас. Якщо дівчина на вас зла, просто підійдіть до неї, міцно обійміть і тримайте так декілька годин, інакше вона може вам вмазати. Отож, уявіть, дівчина вирішила зіпсувати своєму колишньому побачення з його новим коханням. Алло, це кол-центр Вуду онлайн? Так, я замовляла у вас послугу «Помста козлу, який мене кинув». Ага. Просто хотіла ще раз все перевірити. Так, лялька Вуду готова. А навіщо степлер? О, ні-ні-ні-ні, мені не потрібно, щоб він не міг мати дітей. О, все, Женя вже йде. До побачення. Ну що ж, протестуємо. Що за фігня відбувається? Добрий день. Я ваш офіціант. Руку можете вже опустити. А, ви знаєте, мені і так зручно. Ага, ну, добре. А, мене звати Зігфрід. Зігфрід? Так, просто у мене німецьке коріння. Ага. А ось це вже цікаво. Що ви робите? Просто у вас якось дуже спекотно. Вімкніть кондиціонер, будь ласка. Підсилюємо ефект. Це що таке? А, уже під потіки, знаєте, з носа прямо під губу. Ось воно тут капає. Я зрозумів. А що будете замовляти? Принесіть, будь ласка, два салати овочевих. Добре. Блін, що за фігня відбувається? Женя, привіт. О, привіт. Рада познайомитись з тобою особисто. Я також дуже радий. Вибач мене, трішки нервуюся. Дуже давно не був на побаченнях. От брехло. Женя, що з тобою? Мабуть, це кохання з першого погляду. Бач, як ти мені голову вскружила. Давай, може, щось замовимо? Ага. Цікаво, як ти поясниш їй ось це. Женя, що з тобою? Я лінзу десь загубив, не можу знайти. Давай я тобі допоможу. Ну тут сам Бог велів.
Ти що собі дозволяєш? А, вибач, без лінзи взагалі нічого не бачу. О, ось вона. Я піду руки помию. Ага. Так, що це відбувається? Фух, потрібно зібратися. Зараз зробимо. То що це таке? Прикольно. Це що, вівулрак'ю? Та що ж таке? Женя, а що відбувається? А це я дякую Богові за їжу. Дякую тобі за цю їжу. Алілуя! Не думала, що ти такий віруючий. Ох, я сам про себе багато чого не знав. Та й ти про мене багато чого не знаєш. Дійсно. Ким ти працюєш? Я? А давай ось так. Хореограф! Ух ти! А навчиш мене якимось рухам? Звичайно! Так, це на хореографічному означає «так навчу». Будь ласка, ваше замовлення. Ось салати і пляшка вина від нашого ресторану. Будь ласка. О, пляшка вина від ресторану? Дякую. Так. Я вам залишу хороші чаєві. Дякую. І ще один бонус. Мені такі чаєві не потрібні. Що? Там просто муха сіла. Муха? І куди ж вона поділася? Ну, давай чесно, це не дуже дорогий ресторан. Мабуть, уже у когось в страві лежить. Давай їсти. Я такий голодний, щоб зараз цілу корову з'їв. Конкретизуй. Женя, а чого ти говориш про корову і при цьому показуєш на мене? Да, ти ж по гороскопу телець. А ну давай їж вже свій салат. Женя, що трапилось? Муха. Муху спіймав. Спіймав муху. Вона в салаті була. Фу. Ні, це я жартую. Я жартую. Просто салат овочевий з огірочками. Зробив собі освіжаючу маску. Тому що на твоєму фоні я як старий пердун виглядаю. Дякую. Всім залишатись на своїх місцях! І без сюрпризів! О. Так, ти, руки догори! Це пограбування! Женя, зараз не час шукати лінзу! Все, вирішив пограти в героя! Блін, треба щось робити! Що, мусора? І фаталіті! Ближче підійти. Вирубити мене надумав, да? Яке вирубити? Це ж воно, тут тільки 11 градусів. Ну все, загадую останнє бажання. Я хочу, щоб ти мене не вбивав. Блін, дебільна традиція. Ну і хрін з нею. Прощавай. Ай, що я наробила? Женя! Аліса, ти що тут робиш? Зовсім випадково. Тут я випадково. Ну, дякую тобі величезне. Так. Женя, а це хто? А це моя колишня. Скажи чесно, у тебе лишились до неї почуття? Секундочку. Все зрозуміло. До побачення. Скоріше прощавай! Та що це відбувається? Женечка, а це новий етап наших відносин. Ти знаєш, я хочу піти погуляти в парк. Аліса, що ти робиш? Аліса, а ми так не домовлялися. Аліса, куди? Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива.
Дехто вірить у реінкарнацію, тобто переселення душі після смерті у якісь предмети чи навіть живі створіння. Отож, уявіть, душа чоловіка після смерті потрапила в тіло його домашнього кота. А де фура? Мені що, наснилася аварія? Якого хріна? Я що, кіт? Томас, ну чого ти кричиш? Я ж тебе погодувала. Томас? То я переселився в тіло нашого кота? Аліса, я не Томас, я Вова. Ось моя фотка. Я зрозуміла, котику. Ти сумуєш за Вовою, так? Я теж за ним дуже сумую. Сьогодні рівно рік, як його немає. Я є, Аліса, я Вова. Аліса, ти мене чуєш? Ну чого ти кричиш? Я ж тебе все одно не розумію. Звісно, не розумієш. Я коли людиною був, ти мене не дуже розуміла. На що сподіватись, коли я кіт? Ну хочеш, на грудях в тебе полежу. Хочеш, я тобі носик почешу? Ти ж це любиш. А тепер я розумію, чому кіт так часто втикав на стіну. У тебе нігті капець, як лаком штиняють. Тобі не подобається? Мені не подобається, що моя улюблена футболка тепер на швабрі. Алло? Хто це? Подруга? Чи мені вже час наповнювати сечовий міхор? З вином? З вином точно подруга. Напевно, прийдуть мене поминати. Код під'їзду 357. Чекай, всі її подруги знають код під'їзду. Цікаво, хто це? Привіт. Добрий вечір, Іван Петрович. Іван Петрович? Що тут робить мій начальник? Ну, заходьте. Розувайтесь. Розувайся, розувайся. Зараз я тобі все згадаю. Проходьте, почувайте себе як вдома. Ось сідайте. З якого приводу ви прийшли? Розумієш, Аліса, сьогодні рівно рік, як Володі немає. Мені його так не вистачає. Не вистачає, щоб називати мене імбіцильний рукажоп? Він був моїм найкращим співробітником. Що? Ти казав, що мені не можна навіть доручити парашу мити. Тому я вирішив взяти пляшечку його улюбленого вина і пом'янути Володю. Сходжу за бокалами, а ви поки що познайомтесь з моїм котиком. Його звуть Томас. А, до речі, так. Я знайшов на роботі ще декілька речей Володі. Зараз принесу. Ага. Багатенько набрались, чесно кажучи. Поставте тут, зараз хвилинку. Падло! Картонна коробка! Що ти зі мною робиш? Зараза, чому коти так люблять залипати в картонних коробках? Боже, який же ти тупий! Ненавиджу котів! Ну, на! Біжи за нею! Біжи, кажу! Ага, на роботі мене ганяв, а в цьому житті хрін тобі! Що ти няв? Що ти хочеш? Що я хочу? Блохи тобі пасуватимуть, так сказати, гниди на гниді. Пішов звідси, пішов! Ви що, ви б'єте мого кота? Ні, ви що, Аліса, він просто хотів мою ногу чікі-пікі. Ви що, він кастрований? Котячий бог! За що ти зі мною так? Нічого.
Аліса, я розумію, як вам складно. Нещодавно я теж втратив найдорожче. Що ти знаєш про втрату найдорожчого? Нічого не лишили. А кого ви втратили? Кохану дружину. Правда? Звісно, ні! Це самий тупий в житті розвод. Правда? Ну, співчуваю. Не обнімай його, не обнімай! Ну, ось чого ти сюди приперся? Все життя мене на роботі. Тепер захотів мою дружину? Аліса, може я трошки поспішаю, але ви самотня жінка, я заможній чоловік. Може, нам слід переступити через наші гори і знову зробити одне одного щасливими? От як стелить, падло, як стелить. Ну, ви справді дуже симпатичний чоловік і, напевно, людина хороша, але Вови всього рік як немає. Ну, за симпатичний, прощайся зі своїми шторами. Аліса, ну, ми наодинці. Пляшка вина, такий гарний вечір, а? Ну, все. Твоя спина буде поцарапана не тільки Аліскою, і не тільки спина. Я навіть не знаю, я так не звикла. Хоча в мене вже рік не було чоловіка. Фліртуєш з ним? Ну, тепер готуйся, що кожного ранку будеш прокидатися від котячої дупи на своєму обличчі. Аліса, можна я тебе поцілую? Так, де там твій капелюх? Я не можу, так на нас Томас дивиться. Пішов звідси! Котяра, іди до мене. Томас, що ти робиш? Це ж мій улюблений килим. Я знаю, я знаю. Ви знаєте, я чула, що якщо кіт так робить, то йому потрібно терміново до ветеринара. Ветеринара? А, хоча мені вже нема чого втрачати. Аліса, Аліса, я обіцяю, ми потім відвеземо його. Ага. Разом. А зараз я віднесу цього котяру на балкон, щоб він там трошки посидів. Але пішов! Аліса, нарешті нам нічого не заважає. Це що, моя сигналізація? А я, дурний, не хотів, щоб жінка вазони на балконі ставила. Цей паскудний котяра скинув вазон на мій новенький мерседес. Ой. Я його зараз задушу. Нікого ви не задушите. І знаєте що, взагалі, мій кіт відчуває поганих людей. Я тільки що мало не наробила найгіршу помилку у своєму житті. Ідіть звідси, нам більше краще не бачитись. Добре, добре, я піду, але знай, що ти про це пошкодуєш. Той момент, коли моча реально вдарила в голову. Ми спробуємо. Я загадую, а ти намагаєшся мене зрозуміти. А ця гра часом не називається «Останні 7 жалюгідних років наших стосунків». По правила один в один. Так, друзі, ви не сваріться. Пам'ятайте, ви одна команда. Ну, в принципі, фас – це теж команда. Це колір. Червоний. Який нахрен червоний? Ти що, тупорилий? Я що сказала, колір твоєї харі після 30 секунд твоїх подригувань у ліжку?
крайній колір, якого у тебе жодного разу не вийшов борщ! Знайомство з батьками дівчини – це неймовірно складна задача. Адже тобі одночасно треба показати тещі, що ти не п'єш, і показати тестю, що ти можеш його перебухати. Отож, уявіть, пара чекає на знайомство з батьками дівчини. Женя, ти готовий? З хвилини на хвилину прийдуть мої батьки. Прям прийдуть? Твоя мама що, ще ходить? Ти хто такий? Я людина фейл. Я з'являюсь, коли хтось каже якусь лажу. А, я зрозумів. Ти запросила аніматора, щоб нам не було скучно з твоїми батьками-старпьорами? Я так розумію, не прощаємося. Вибач, я просто дуже сильно хвилююся. Хвилюєшся? Ага. Ти хоч пам'ятаєш, як звуть моїх батьків? Ну, звичайно, пам'ятаю. Мама Андрій, папа Таня, ну. Ну, переплутав! Ну, ніфігово ти так переплутав! Мама Люда, а папа Ваня! Вибач, просто так звати батьків моєї колишньої. Я так розумію, ми не прощаємося взагалі. Якою колишньою нахрін? Ти казав, що я у тебе перша. Ну, все правильно, ти перша, вона була вже після тебе. Та я тут уже сам зрозумів. Тобто після мене? Ну, я маю на увазі, що ти перша, а всі, хто були раніше, вони апріорі після... Після тебе, бо вони гірше. Розумієш? Це так мило. А я думав, у вашій парі він тупий. Добрий день. Добрий день. Я Люда, так сказати, ваша будуща тьоща. А по запаху і віду вчорашня. Це хто? Я людина фейл. Я виходжу, коли хтось каже якусь лажу. Ну, знаючи нашого батька, бери табуреточку і рядом сідай. Мамо, тато, знайомтесь, це Женя, і ми кохаємо один одного. Ну, в основному я її кохаю. Вона мене таке було тільки один раз, і про це краще нікому не казати. Братик, може трошечки помовчи, ну дай перекурити там. Ладно, Женя, скажи, так, а ким ти працюєш? А я займаюсь кібербезпекою в IBM. О, получається, колеги, охранник в АТБ. Я все чую, я просто манав заради такої фігні виходити. Ладно, розкажи, така, за що ти полюбив нашу Алісу? А, ну тут все просто. Сісяндри. А чого ти вийшов? Це правда! Та я знаю, що не фейл, я просто прийшов позирити. Так пішов звідси. Женя так жартує. Так, Женя. Так. Жартую. Насправді я полюбив Алісу за те, що вона цілеспрямована, вона має цілі у житті. Знаєте, найгірше – це коли жінка тупа домогосподарка. А.
от зараз що не так? Дуже приємно познайомитися. Люда, 4 класи образування, я домогосподарка. Тупа. Удачі, братан. Ну, може ви і домогосподарка, але я впевнений, що не тупа. Це правда, я не тупа. Я ж тут якраз на нас усіх цих, на 5 накрила. Спасибо. Ну, а що, ну, не голодать же мужчині, да? Женя, ви лучше розкажіть, а де ви познайомились? На роботі. Стойте в клубі. Ой, і то правда. Просто при батьках я б такого не говорив. Аліса, ти що, працюєш у стриптиз-клубі? Так. А я думав, мені вчора здалося. Я не поняла. Ти що, ходив у стриптиз-клуб і лазів на нашу дочку? Це ж ти... Получається, да. А ти чого не виходиш? Бо це не в моїй компетенції. В смислі? Бо це не лажа, це повна срака. Ой. Нормальна срака. Розкажіть, ну от ми так познайомилися, як ви познайомились? А ми? Ну це дуже романтична історія. А, значить, ніч. Небо всіяне зорями. Ми сидимо на пляжі, п'ємо шампанське, їмо фрукти. І на тому боці інший берег Дніпра. Потім ми поїхали до нього, помили ноги від піска і цілу ніч займались пристрасним коханням. А потім вранці він посадив мене в таксі. А за рулем уже я. Таксіст. Дуже романтично. Ага, романтично. Єдині цвіти, які мені дарили, це розочка від коробки передач. Ладно. Давайте не будемо про погане. Я краще піду гаряченьке принесу. А хочете, я розкажу вам історію? Давайте. Але спочатку ви маєте поцілуватись. Не проблема. Якось одного разу в дитинстві Аліса з'їла щось схоже на козячу какашку. А виявилось, що то була козяча какашка. А, то це я ще рано вийшов. Яка захоплююча історія. А я вам тут цей холодець розігріла. Куди його вам налить? До речі, Женя, а яка твоя улюблена страва? Ну, я взагалі-то вегетаріанець. За цим пізніше прийду. Так це що, получається? Ну, давайте поп'ємо чайок з тортиком. А нічого ж, тортик печоночний. Дійсно. Ладно, просто кип'яточка тобі плісну, вдруг там ще їм теж якась лажа. Мам, ну заспокойся вже, а? Ми з Женєю прийшли сказати, що ми збираємось одружитися. Оце так новина. Ну ви що? Ну так це ж класно. Ну я сподіваюся, що важиш, звісно, не так, як у нас з мамкою. Не по зальоту. А що я винуватий, якщо цей ідіот досі стісняється презервативи купляти? Ну. Я презервативи теж не купляю. Мам, а ще я вагітна.
Оце так новина! А який срок? Ще не знаю. Зараз ці дні пройдуть, піду до лікаря і дізнаюсь. Ну, ти сходи, ти сходи. Не переживайте. То це виходить, що я не вагітна? Це погано, бо я вже налаштувався. Це добре, бо я думала, що не від тебе. Я не зрозумів, Аліса, ти що, спала з кимось іншим? Хто цей козел? Так я не зрозумів. Так, Женя, це мій коханець. Він вже 3 тижні тут з нами живе, а ти повівся, що це якийсь міфічний персонаж. От бачите, а ви казали, мама дурна, от не зря я на 6 накривала. У всіх парах дуже різні темпераменти в стосунках. І те, що, здавалося, підходить одній парі, зовсім буде здаватися дивним для іншої. Отож, уявіть, вечір, пара чекає вдома на друзів. Женя, а можна шкарпетки не по всьому дому розкидувати? Так вони і не по всьому. Серйозно? І де ж їх нема? В стиралці. Женя, тобі взагалі не огидно, що у нас такі тупі стереотипні проблеми, розкидані шкарпетки? Ну, хочеш, додам у наші стосунки пікантності. Буду розкидувати кружевні панчохи. Дуже смішно. Прибери ноги, зараз же Вова за нього прийдуть. Блін, серйозно? Вони ж неадекватні, постійно сруться. Не пара, а шпроти з молоком. Взагалі-то про такі стосунки кажуть кров з молоком. Аліса, так як вони, можна волати тільки після шпротів з молоком. Ну, не перебільшую. Цілком нормальна пара. Номер 6 у них квартира, 6! Невже твоя тупа башка не може запам'ятати одну цифру? Звичайно може, бо 6 рівно на 6 більше, ніж виросло на твоїй тупій потилиці волосся! О-хо-хо! То ти рахувати навчилась! Може тепер нарешті знайдеш роботу, хоч саму галіму? Саму галіму не вийде, бо там же ти працюєш! Привіт, Аліс. Привіт, друзі. О, привіт! Ви так тихо зайшли, ми навіть не помітили. Проходьте, почувайте себе як вдома. Зараз ще Ваня з Ірою підтягнеться. Серйозно? Ще й вони? Так. Це ж найнудніша пара у світі. Вони одного разу так довго мовчали, що всі думали, що вони здохли. Вже і батюшку викликали, і ресторан замовили, і тут Ваня як чхне. В підсумку, прабабку хоронили. Добре, хоч ресторан не пропав. Женя, вони просто не виставляють свої емоції на показ. Всім привіт. Вибачте, що трохи запізнились. Просто Ваню машина збила. Але все нормально. Нормально? Нормально. Нормально. Сорян, це якесь голосування? Бо якщо що, я за ненормально. Сідайте, почувайте себе як вдома. О, може хтось хоче пиріг? Я приготувала. О, Аня! Бачиш, для чого людям потрібна плита? Виявляється, на ній можна готувати, а не тільки сушити своє волосся. Тому що у людей є гроші на фен, а у нас є гроші тільки на хрен. Причому не на рослину, а на такий уявний статевий орган. Такий самий уявний, як і наш секс. Чому уявний? Особисто мене ти своїм феном конкретно так затрахала. До речі, якщо тобі потрібен сильний потік повітря, нахрен фен. Просто пристав трубку у вухо своєї пустої макітри. А я візьму. Ви
такі молодці, так вільно розмовляєте про своє інтимне життя. Зараз ще Ваню зирою засоромите. Зовсім ні. Наше сексуальне життя бурхливе, наче море. Яке саме, мертве? Слухайте, а може вам фен зламати? Кажуть, допомагає. У нас якраз вчора зламався. І квартира згоріла. Вань, не нервуй. Ти за хвилину двічі моргнув. Вибач, кохана, зірвався. А я знаю, що нам розвеселить вечір. Ось, настільні ігри. Прикольно придумала. Тільки навіщо робити цей крюк? Давай одним видамо одразу травмат, іншим дефібрилятор. Це така гра, знаєте, в асоціації. Ви загадуєте слово, а партнер відгадує. Ось, наприклад, о, Ваня і Іра, на чому ви зазвичай сидите? Антидепресанти. Ніфіга собі, ви неправильно слово «стул» вимовляєте. Давай ми спробуємо. Я загадую, а ти намагаєшся мене зрозуміти. А ця гра часом не називається «Останні 7 жалюгідних років наших стосунків». По правила один в один. Так, друзі, ви не сваріться. Пам'ятайте, ви одна команда. Ну, в принципі, фас – це теж команда. Добре, заспокоюсь. Почали. Це колір. Червоний. Який нахрен червоний? Ти що, тупорилий? Я що сказала, колір твоєї харі після 30 секунд твоїх подригувань у ліжку? Ні! Це єдиний колір, якого у тебе жодного разу не вийшов борщ! Та невже! А може ти подумав про колір вина, дві пляшки якого ти глушиш кожного вечора, коли закриваєшся у ванні для того, щоб порюмсати над своїм нікчемним жалюгідним життям? Та я плачу від щастя, тому що закриваю очі, уявляю, що здох! Лиш мене чути твій противний голос, а що я мрію, щоб навколо була повна тиша і безодня чорна! Це вже, нарешті, чорний! Це те, що я загадувала. Прикольно. Я б не відгадав. Може б заплакав, але не відгадав. Вова, Аня, у вас одне відгадане слово. Ну що? Ваня, Іра, може поб'єте їх рекорд? А? Ти знущаєшся? Там тільки одне вгадане слово. Ці, звичайно, не поб'ють. Ми спробуємо. І почали. Де ми з тобою познайомились? На зоні. Правильно. Що? Чим ти страждаєш усе життя? Героїнова залежність. Молодець. Бляха, а ти нафіга її за це хвалиш? Який ритуал проводять наді мною кожну неділю? Вигнання диявола. Вірно. Стоп! Що це у вас за картка там така? Так. Тримайте ось цю. Тут все про сім'ю. З ким я тобі зраджував? Із сестрою. Молодець. А ще? З діткою. А ще? Так стоп, стоп! Ні, все, досить! Віддайте сюди картку! Тут ще, правда, 20 секунд лишилось. А тут тільки родичі чоловіки лишились. Я і так тепер 3 тижні спати не зможу. Слухайте, що за пекло відбувається у вашому житті? Ну, треба ж якось знаходити вихід нашим емоціям. Друзі, тут вже 10-та година, ми вже підемо. А то у Вови на цей час запанове бути нікчемним. О, що вже дійсно 10-та? А тебе ще до сих пір не облапу якийсь кавказець в сортирі клубу? Це дійсно найкраща річниця наших стосунків. Пішли. Ми, мабуть, теж підемо. Нам ще треба козла випатрати для ритуалу. Так, бувайте. Аліса, почастіше пиляй мене за шкарпетки. А ти, будь ласка, почастіше їх розкидай. О, Боже мій, наші стереотипні проблеми. Ми зараз трошки змінимо формат і будемо з Ігорем показувати короткі, смішні номери, мініатюри, випадки життя. Ви вже знаєте, да, що треба робити? Не соромтесь, пізнавайте себе і гучно смійтесь, друзі. Під ваші оплески, поїхали! Залишишся ти, буду з тобою.
що ж, друзі, і для початку уявіть випадок в київській стоматології. Так, значить, у вас тут карієс на сімерках. Ну, треба три пломби ставити. Ага, і скільки це? Ну, це 1015. Ого, а можна якось подешевше? Конечно. У вас все нормально. Ой, спасибо, доктор. Дай, знаєте, дехто з нас дуже і дуже емоційно дивиться телевізор. Ні, не йди туди, не йди туди! Та ну скажіть йому хтось, ну там чудовисько, не йди туди, не йди! Так, ну... Коля! Не хотів дивитися відео з нашої свадьби? Так би і сказав, починай з монітор. А зараз перенесемося в школу. Мабуть, таку вчительку бачив кожен. І так, шановні діти, записуємо тему уроку. Сьогоднішня тема урок... Можна? Да. І не вставайте, сидіть, не надо сидіть. Не вставайте, не надо. Школа горить, валим нахрен. Не надо, не вставайте. Немає для чоловіка більшої кари, аніж коли дружина зареєструвалася в TikTok. Лена, ти охреніла? Совість май. Капець, 206 відео. І ти тільки сьогодні зареєструвалась. Понімаєш, нельзя все підряд виставляти в інтернет. Ти ще виставила, не знаю, як я в трусах по дому хожу. Іди сюди, зараза! Іди сюди, я тобі сказав! Більшість з нас влітку їздили до бабусі. І всі знають, що там, у бабусі, дуже і дуже особливий раціон харчування. Бабушка! Да, внучок. Короче, я поїв. Значить, борщик з'їв, кашу з котлетками з'їв і картошечку пюре з'їв, голубці пом'яв, варенички з'їв, потім оладушки з'їв, вареничко, з'їв все це компотом запив, так що не переживай, бабушка, я не голодний. Ти дебіл. Я на місяць наготовила, воно за день все всмалило. Коли тебе родителі заберуть? Що ж, друзі, всі, хто працює в офісі, мабуть, помічали ці черги біля кава-машини. Я просто міцненький люблю. Смачного. Там, здається, кавовізерна закінчилася. А що це там таке? Там? Дзеркало. А ви? Замдиректора. І я звільнений. Зашибісь, кофійку попив. Кожна дівчина проходила випробування, коли з мамою йшла на базар по туфлі. Ну що, доця, які? Ну що, праві жмуть, а ліві нормальні. І скільки стоять? Праві 500, ліві 2000. І що, праві прям дуже жмуть? Може, ми їх розтягнемо? Ну, водочки туди нальємо. Це ж кожа. Обов'язково розтягнеться, га? Угу. З батьком так не прокатило. Як був алкаш 1.5 метра, так і остався. Ну, не знаю. Давай на розмір більше візьмемо. Та я міряла, великий. А ми туди ваточку підкладемо? Угу. Ваточку підкладемо, і нога потім не виросте. Знаєм, з Лівчуком вже проходили. Постійно тобі все не так. Звісно, не так, бо ти заставляєш мене ходити на каблуках. А я, може, хотіла кеди. Я, може, хочу стати спортсменкою. Біжи, доця. Куди? Продавщиця одвернула. Зараз подивимося, яка ти спортсменка. Біжи, давай. На каблуках. Бері.
класні ті дружини, які постійно готують своїм чоловікам сюрпризи. Але головне, щоб ці сюрпризи нікому не нашкодили. Коханий, я для тебе сама приготувала вечерю. Сама? Лен, може не надо? Тихо. Заціниш мій новий кулінарний шедевр. Лен, предыдущі шедеври твої зацінювали в гастроентерології. Так, рот. І так, брокколі на пару. Дуже смачно пахне. Це по рецепту одної блогерши. Пробуй. А, знаєш, Ленка, я не голодний. Їж. Не хочу. Їж, кажу! Не буду. Ну, як тобі? Ленка, помниш, я тобі обіцяв, що перед смертю розкажу всю правду? Коротше, слухай. Значить, ти хі**во готовиш, понятно? Ах так, да? Угу. Ах так, да? Хі**во готовлю, да? А головне, на роботу кожен день судочки з моєю їдою береш. Лена, я їх не їм. Я постійно все вибрасую собакам у дворі. Що ти мелиш? У нас во дворі давно всі собаки здохли. Ах так, да? Так, да? Ну все, тоді жодних рецептів блогерів. Алло, мам, а продиктуй мені рецепт свого фірменного борща. Ні-ні-ні, Лен, ага, я їм брокколі. Та? Та, брокколі дуже круто. Ага, я їм. Я запомню, так. Цього року в школах продовжується дистанційна освіта. Отож, напередодні 1 вересня. Сина, мені, коротше, зарплата прийшла, а мама сказала, що тебе треба на 1 вересня зібрати. Кажи, що треба. Нічого не треба. Що, взагалі нічого? Взагалі нічого, у нас дистанційна освіта. Хо, ну, і підручники не треба? Ну, я все онлайн скачав. Зашибісь, у баті буде спінінг. А школьна форма? Яка школьна форма? Її відмінили, я можу хоч і в спортівках бути. Почти на лодку назбирав. Ну, а там на ремонт класу теж не треба здавати? Бать, який клас, я дома сидітиму. Алло, кум, купляй мотор до лодки, ага. Тільки там один нюансик, треба ноутбук купити. Кум, з мотором поки отбой. Чуєш, кум, а ти в цьому році крестнику подарок робив? Значить, слухай сюди. Йому треба ноутбук, підручники, школьна форма і ще на ремонт класу треба здати. Да, давай. Мабуть, кожна дівчина чула в свою адресу оці креативні підкати. І так уявіть, хлопець, який знає їх усі. Чи ж мала, а тобі не больно було падати? Больно. Якщо чесно, дуже больно. Спасибо, що спитав. В смислі? Ну, я просто в бордюр не побачилась, як шандарахнулась макітри. До сих пор болить. Жди. А, чуєш, мала, а твої батьки, случайно, не пекарі? Пекарі? А як ти узнав? Що узнав? Ну, що вони пекарі. У них пекарня є у Вови. Булки печуть. Чуєш, а твої батьки, случайно, не грабіжники? Слухай, ти хто взагалі? Откуда ти все знаєш? В смислі? Ти ж сказала, що у твоїх батьків пікарня! Да, так вони її отжали. У кого? У Вови. Папу Максим зовут. Значить так, последня фірміна. Твоїй мамі зять не нужен? Нужен. Він вже 2 роки в розвитку. А це йди нахрен. А ти що, знаєш, Дим? А хто йди сюди? Допоможеш нам? Ну добре, що потрібно робити? Потрібно, щоб коли Олег зв'яжеться з бабкою, ти провела класичну церемонію. Добре, давайте. Можна. Поїхали. Залишайтесь на лінії.
Походу бабка в пекло попала. Чому? Я коли в ЖЕК дзвоню, там така сама мелодія. Так, здається, всіх зібрав. Невже ці всі спогади нарешті вгамуються? Ух, почнемо. Добрий день. Три дні тому я у вас в супермаркеті попросив зважити мені 300 грамів ковбаси. Ви мені зважили 500 грамів. На ваше питання «Хай буде!» я сказав, що мені потрібно тільки 300 грамів. А ви почали кричати, соромити мене, обізвали жлобом, і мені довелося купити все, що ви наважили. Охрана отмена! Ви про що? Ти не жлоб. Ти дебіл. Чого ви мене ображаєте? Це ж треба було через якусь фігню оце все зробити. Ви розумієте, це не фігня. Я потім весь день ходив сам не свій. Та помню, я помню. Ковбаса була не свіжа. Послухайте, ви ж продавець. Ви колись чули фразу «клієнт завжди правий»? Ні. На що я надіявся? Оце я дурень. Бо отут ти правий. Послухайте мене уважно. Я не жлоб і не дебіл. Мені просто потрібно було 300 грамів ковбаси. Алло, ви мене чуєте? Ну, у мене обідня перерва. Фух, наступний. Добрий день. 27 квітня 2017 року. Кінотеатр «Екран». Я прийшов, ви сиділи на моєму місці. На моє прохання звільнити його, ви сказали, що вільних місць немає. Мені стало страшно, я пішов шукати місце. І що? А те, що я весь сеанс просидів з поганим настроєм. Так всі тоді сиділи з поганим настроєм, ми сінгерів дивилися. Послухайте, ви не розумієте, 3 роки підряд перед сном я уявляю ваше обличчя і мене окутує сором. Я б теж соромився, якби кожної ночі перед сном уявляв мужиків якихось. Та ні! От я не розумію, чого ти так бомбить, а? Та я ж кажу, ковбаса була не дуже свіжа. Та перестаньте! Ну ти що, ну дебіл? Що ти сказав, ти щас як хлопнув? Та так я вас не боюся, ви просто накачаний, м'язистий чувак із брутальною зовнішністю. Дякую за комплімент. Якщо тебе хтось образить, я йому вкліпаю. Ага, дякую. Так, привіт, Олег. Ми з тобою дружили із самого дитинства, але одного разу, коли старшаки сказали тобі, що ти хряк, я почав сміятися, щоб влитися до них в компанію. З того часу ти зі мною не спілкуєшся. А, згадав. Гена Рагуль. Я Женя. Ага. Тобто Рагуль тебе влаштовує. Слухай, ти що, не пам'ятаєш? Та все я пам'ятаю. Мене тоді від переляку аж чупа-чупс із рота вилетів. Це було найгірші 2 хвилини у моєму житті. 2 хвилини? Ну так, да, поки пісок із чупа-чупса облизав, а потім вже нормально розсосалось. Вибач, будь ласка, ну... Мені дуже прикро і соромно. Та я не ображаюсь. Я ж тобі помстився. Я всім сказав, що ти під себе дзюриш. А, от воно що. А я думав, це на вулиці дощ починається, а це тут клейоночка шелестить. Це неправда, це неправда. Не кричи, бо я аж боюся. Серйозно? Звичайно, ти зараз на крик потратиш всю енергію, втомишся, заснеш і не супрунькаєш. Заспокойтеся. Слухай, друже, вибач мене, будь ласка. Ти не хряк, це я баран. Що ти сказав? За що? Я сказав, якщо ти хтось не образи, я йому вкліпаю. Так що тримай язик за зубами. Слухай, я тебе пробачаю. Бачу, тебе доля і так уже покарала. Дякую. Ох, зараз буде складніше.
Привіт. Ми декілька років тому працювали з тобою в одному офісі, і ти мені дуже подобалася, але я не знаю, як до тебе підійти і заговорити. І тут одного разу ти сама до мене підійшла і попросила скористатися принтером. На що я тобі сказав? Що, хочеш роздрукувати своє оголені фото? Я тоді ще подумала, що ти придурок, який зовсім не вміє фліртувати. Як ти його назвала? Дай! За що? Ну, я ж не б'ю жену. Насправді, якщо чесно, ти мені теж дуже подобався тоді. Я сама хотіла до тебе підійти познайомитись. Реально? Так, і я не могла вигадати, щоб таке придумати, щоб тебе зацікавило. Так, і що придумала? Роздрукувати свої оголені фото. І після цього я придурок? Ну, звичайно, якби не твої дебільні жарти, то ти б побачив мої оголені фото. Слухайте, а у вас флешка залишилась? Я тут поряд живу, можу зганять кабанчиком. Прикольно ти придумав. Дай 5. Вибач, я не даю 5 тим, хто друкує. Ну, хорошо. Послухай, ну, якщо ми все вирішили, то, може, сходимо кудись, поп'ємо каву? Мала! Залишайся на каву, в твоїх інтересах, щоб він сьогодні не заснув. Перестаньте мене ображати! От, блін. Взагалі, я вже перегоріла. Я вже не хочу з тобою знайомитись. Привіт. Я ходив у спортзал. 2 місяці тому я трішки не вгадав з вагою, і мене притиснуло. А ви почали ржатись. З тих пір я не хожу в спортзал. А я його пам'ятаю. Це ж той, що верещав, як свиня. Да ми з тобою майже колеги. Ви розумієте, що на моєму місці міг опинитися кожен. От, а в зал я й ходив, щоб стати сильнішим. Я тебе теж пам'ятаю. Це було дуже смішно. Нічого смішного. Штанга реально була важкою. Та я не про штангу. Ми потім з тобою в душі бачились. О, як добре, що у нас з тобою тоді в офісі нічого не вийшло. Я тебе прошу. 300 грам ковбаски. Так, значить, послухайте. Ви теж не кращі. Від тебе в залі весь час смердить, а ти крещиш, коли робиш право. І взагалі виходити в спортзал тільки, щоб пофоткатися в душі чоловічому оголеними. Ага! Ага! Ми свині дуже спостережливі. Ага. Так, все, тому я вас більше не боюся. Мені не соромно, і я знову почну ходити у спортзал. Все, йдіть, сідайте. Фух. Все, здається, я розібрався з усіма своїми накрутами, і тепер зможу жити як нормальна людина. Свобода! Почекай. Тобто ти нас всіх викликав з різних куточків міста, умовив, щоб ми сюди всі приїхали, тільки для того, щоб ти просто не заганявся? Так. Маньяк! Чмо? Шизоїд! Збоченець! Почекайте, я ж тепер знову буду себе накручувати. Ну куди? Знаєте, мені здається, що якщо чоловік професійний екстрасенс, то він все одно не помітить момент, коли його дружина пофарбувала волосся. Отож, уявіть ситуацію, дідусь звернувся до екстрасенса із дуже дивним проханням. Я відчуваю, це місце з дуже негативною енергетикою. Тут було знищено тисячі нормальних душ. Воно і не дивно, це ж ЗАГС! Добрий день! Вибачте, будь ласка, але ми не оформлюємо одностатеві шлюби. Ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли, я медіум. Медіум, well done, мені все одно, як тебе жарять.
Ні-ні, я поясню. Медіум – це той, хто може говорити з мерцями. А, я зрозуміла. Це ви списки виборців складаєте. Ідіть звідси. Да, я зараз все поясню. Давай. Справа в тому, що моя бабка померла, а ми так і не встигли з нею одружитися. І вам для цього не вистачило 70 років? Просто там така історія. Бабці собака безимінний палець откусила. Дуже незручно було їй пропозицію робити. Я за тою собакою 6 років ганявся, хотів їй вже разом з пальцем цю обручку подарувати. Так а від мене вам що треба? Я хочу, щоб зараз за допомогою медіума ми зв'язались з бабкою, а ви провели класичну церемонію. Вибачте, але це якась маячня. Я взагалі не вірю в екстрасенсів. Я... переможець 22-ї битви екстрасенсів. Але ж там було всього 20. От бачите, наскільки я сильно можу все передбачити. Ну, добре. Якщо ви такий класний екстрасенс, продемонструйте свої навички. Зараз. Я відчуваю над тобою воронку інферно. Придурок, це моя улюблена зачіска. А, це зачіска. Та Олег дійсно може вийти на контакт з бабкою. І як ви збираєтесь з нею зв'язуватися? Я був на її могилі і взяв там її енергію. Ти себе в дзеркало бачив? Що? Все ж ти там міг взяти, це цукерки. Так... перестаньте знущатись! Перестань! Так, Олег, покажи їй це своє фірмове. Зараз. Так я і знала, що він бухий. Та він не бухий! Не бухий! Ні! Я дещо дізнався. Що? Ви плюєте в стакан із шампанським ті, хто одружується, тому що ви їм заздрите. Блін, про це реально ніхто не знає. А-а-а! Викусила! То що, допоможеш нам? Ну добре, що потрібно робити? Потрібно, щоб коли Олег... зв'яжеться з бабкою. Ти провела класичну церемонію. Добре, давайте. Можна? Поїхали. Залишайтесь на лінії. Походу бабка в пекло попала. Чому? Я коли в ЖЕК дзвоню, там така сама мелодія. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Він є для покращення спіристичних сеансів. Де я? Бабка! О! А я й не подумав, що ти так на мою бабку схожий. Що тут відбувається? Привіт, це я. Розумієш, я так подумав, стільки з тобою прожили, а одружитись на тобі я так і не встиг. От хочу виправити. І що робить, я не поняла. Ваня, ти дожди, я не поняла. Це ж навіть не міжгород, ти ж знаєш, скільки це грошей стоїть. Не переживай, мені на твої похорони бабла надарили цілу купу. Так а що робить? Та що, я кажу, хочу з тобою одружитись, а? Все-таки захотів одружитись, паразіт, да? Що хочеш, мою квартиру отжати? Та це тут ні до чого, іди до мене, ну, іди. Господи, не звик, що у тебе палець є. Ваня, я тобі сказала, що квартира должна остатися моїм дітям. Ти хотіла сказати нашим.
ти багато чого про мене не знаєш. Ах, ти підстілка потустороння! Аня, прини, ти озел і обманий. Залишайтесь на лінії. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І що нам тепер робити? Ду-ду-ду-ду. Гай! Спробуй, як з телевізором. От паразит, і тут мене достав. Значить так, слухай сюди. Або ти зі мною одружишся, або я тебе приб'ю, понятно? Ну, добре, добре, твоя взяла. Одружуся. Тільки я хочу, щоб була повна церемонія, щоб з усім. Недавно був твій похорон, там якраз була повна церемонія. Ах, ти паразит! Я вже й забула, як приємно тебе гамселить. Ну що, давайте починати. Давайте. Ой, сьогодні урочистий день. Ага, якраз 9 днів. Паразит! Хоча приємно, що ти цю дату запам'ятав. Незабутні відчуття. Ну що? Настав час задати головне питання вашого життя. Ану, ану. Де заначка? Так і я тобі дам, Ваня. Давай, соберися. Іван, чи готовий ти взяти Людмилу у дружини? Любити її і оберігати, доки смерть не розлучить вас? Я вже своє відпахав. Я згоден. Людмило, чи готова ти, щоб Іван став твоїм чоловіком? Ой, ну я навіть не знаю. Ну, звісно, готова. Да. Знає, чим мене підкупить, чортяка. Ну що ж, а зараз можете обмінятись обручками. Тати, що? Ану, давай сюди. Підожди. А що це за надпись? Не спас, не сохранив. Бач, я готувався. Ну що ж, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Ура! Ура! Можете поцілуватись. Бляха, оце я не подумав. В принципі, це формальність. Я тобі дам формальність. Іди сюди. О, а з зубами це взагалі інші відчуття. О, після такого треба випити 50 грам, все продезінфікувати. Ти знаєш, Ваня, пошли я з тобою. А як же медіум? Нічого. Хай він там у пеклі з Мєдліном пообщається. А ми пішли з тобою, зараз зв'яжемося з моєю мамою, будеш тещі ноги мить. Я не хочу! Батьки завжди знають, що для нас краще, які джинси купити або з якою дівчиною замутити. І якщо з джинсами ще можна сказати, ну ми ще подивимось, або якщо що повернемось, то з дівчиною так не проканає. Отож, уявіть, батьки чекають на те, як їх син вперше приведе дівчину знайомитися з ними. Ой, ну нарешті у нашого Олеженька з'явилась дівчина. І не кажи, кохана. Чесно кажучи, виражаючись науковою мовою, я вже думав, що наш Олежа – homo sapiens, тільки без sapiens. Просто homo. Та я зрозумів. Ваня, припини. Справжній джентльмен не афішує своє особисте життя. Справжній джентльмен п'є чай з молоком, а не з чебуреками. Так, але я маю вас попередити. Аня, вона трошки незвична дівчина. А це вже, мабуть, вона. Зараз відчиню.
але друзі називають мене Сопля. Чому? Це довга історія. Чесно кажучи, я вас трошки іншою уявляв. Фу, збочинець. Це просто Аня жартує. Аня, знайомся, це мої батьки. Аліса Степанівна. Доцент. І Іван Миколайович. Палеонтолог. Я так не запам'ятаю. Коротше, будете лопата й дрищ. Ну як ви розмовляєте зі старшими людьми? А, коротше, добре. Лопата Степаніна і дрищ Іванич. Миколайович. Пофіг. Ой, господі, Аня жартує. Так, не звертайте увагу, я просто трошки буха. Аня жартує. Ні, вона прям реально синя. Боже, мені цікаво дізнатись, де ж ви з нашим Олеженьком познайомились. А, в барі в чоловічому туалеті. А що ви там робили? Ви ж жінка. Стирала свій номер телефону. Аня просто грає у рок-гурті, а я прийшов до неї на концерт. От. А, то ви музикант? А. Творча особистість? Я теж трошки граю. Ось у мене навіть така гітара є. Може, покажете нам якісь свої рокерські фішки? Без проблем, почнемо з азів. Цю гітару 2000 євро віддав. Воно і видно, що класний інструмент. Дивіться, як я вам підлогу розфігачила. Паркет! Чекайте, почекайте. Давайте, ми, мабуть, не з того почали. Давайте заспокоїмось. Точно, малий, ти прям правий. Опа. Взагалі, то ми з Іваном Миколайовичем не виносимо тютюнового диму. Зрозуміла, перепрошую. Без проблем. Підіть погуляйте, я покурю. Аліса, кохана, зазвичай кажуть, що хлопець обирає собі дружину, схожу на його маму. Скажи чесно, ти що, кончена? Паня, припини! Дівчино, що ви взагалі собі дозволяєте? Хто вас взагалі виховував? Сатіва Донкрай. Усім привіт, доця Сінцюк, цвати. Аня, а чого ти не сказала, що прийдуть твої батьки? Це я наполіг. Хотів зробити сюрприз. Вгадай, хто? Ані і батьки? Правильно, сюрприз. Ну все, давайте знайомитись. Мене звати Квіточка. Перепрошую. Ну, Квіточка. Я просто вирішив відмовитись від звичайного імені. Це через ваші релігійні переконання? Ні, це через колекторів. Хочете, я і вам гарні імена придумаю. От, наприклад, ти будеш сонце, а ти будеш півмісяць. Чого саме сонце? Ну, бо то ж ти така сяюча, яскрава. А чому півмісяць? А Олег мені просто сказав, що в вашому роду всі обрізані. Ну, я хотів їх хоч чимось вразити. Я перепрошую, а навіщо вам лід? А це не лід. Це моя заначка. Тобто? Ну, так. Давай, зятьок. Тільки не злови блідного. Доброго дня! Дозвольте відрекомендуватись, міледі Кірбабенко, до ваших послуг. Це Іра.
Вона займається реконструкцією рицарських боїв. А ще я сьогодні принесла спільний сімейний герб нашого роду. Нічого собі. Чому там зображена попа? Це не попа, це портрет Олега, адже він об'єднав наш рід. А від мене, чекайте, святкова листівка. Ой, дякую. Ну, ти що гониш, ти все свято розсипала, ти що? Це взагалі жесть, ну що ми ще будемо свято? Може, хтось хоче курочки, я поріжу. Я сама! Не переживайте, я все витру. Може, краще ганчіркою? Ні, не переживайте, я дома постираю. У мене є така штука. Така рик. Не знаєш, стирати. Перед тим, як я благословлю Аню і Олега, ти, Олег, маєш поцілувати наш фамільний перстень, інхрустований каменем. Добре. Так, а що це за камінь? Це дуже цікава історія. 67 років тому цей камінь вийшов із нирки мого прадіда. Що? Ану негайно припиніть цей цирк! Все, ніякого союзу не буде! Не буде? Сонечко, ти що гониш? Тому що я не хочу, щоб моїми родичами стали хамло, схиблена і наркоман! Я не хамло! Я не схиблена! Давайте покаваємося! Тихо, зупиніться! Справа в тому, що я кохаю Аню! Ой, тільки давай без обіймів, а то мене зараз в таблі взагалі розмотає. Аня, це найкраще, що траплялося в моєму житті. Що? А як же наша рибалка минулого літа? Згадай, ми от такого сома спіймали. Так, то як ти можеш порівнювати? Сомом я по дьоснами не лупився. Коротше, мені все одно не сподобалося. І взагалі, я буду за нею до кінця свого життя. А в малого є яйця. Я їм не розказував, це він сам чисто інтуїтивно здогадався. Іван Миколаївич, я так подумала. Щастя нашого сина – це найголовніше, правда? Найголовніше? Тому ми благословляємо ваш союз. А нам же тепер потрібно якось подружитися зі сватами. Я перепрошую, а у вас є п'яточка?